Експерти погіршили прогноз зростання ВВП на 2017 рік. Зростання валового внутрішнього продукту ВВП України в 2017 році очікується на рівні 1,8 при інфляції 12,2. Такий консенсус прогноз оприлюднило Міністерство економічного розвитку і торгівлі, МЕРТ. Згідно з прогнозом, в 2018 році показники покращаться. Зростання ВВП складе 3, а інфляція – 8. При цьому експерти очікують в 2019 році збільшення ВВП на 3,6 при інфляції 5,9 і в 2020 році – 4 при інфляції 5. Нагадаємо, раніше Національний банк України, НБУ, оцінив зростання економіки України з початку року в 2-3 в річному вимірі. А прогноз по економічному зростанню за підсумками 2017 року НБУ оцінив у 1,6. Перед цим в уряді спрогнозували зростання ВВП в 2017 році на рівні 2. Крім того, Світовий банк СБ також прогнозував зростання ВВП України в 2 в поточному році, проте не бачить значних ривків в секторах економіки. У СБ додали, що такого зростання економіки недостатньо для зростання доходів громадян. Також раніше повідомлялося, що НБУ допускає поліпшення прогнозу зростання валового внутрішнього продукту в 2017 році під час чергового перегляду макропоказників в кінці жовтня. За матеріалами сайту news.gr.com.